На фронт до Верховної Ради збирається Ілля Ківа, колишній начальник департаменту Нацполіції з протидії наркозлочинності. І саме тому, каже, відмовився від роботи в Міністерстві внутрішніх справ, яку йому запропонував Арсен Аваков. В зону АТО хоче піти рядовим, вже готує відповідні документи. Цього ж літа балотуватиметься до Верховної Ради на проміжних виборах в Херсонській області. В депутати його висуває Союз ветеранів АТО. Я йду на фронт, щоб побідіти. Я йду на вибори точно так же. Це ще один фронт. Для того, чтобы тоже победить. Для того, чтобы мы могли в кратчайший срок все-таки объединить патриотически настроенных, честных, чистых народных депутатов. Коли Ілля Ківа потрапить на передову, в якому батальйоні служитиме, невідомо, але вже за кілька місяців йому доведеться брати відпустку і їхати на вибори. Колишнього борця з наркоторгівлею знають як учасника скандалів. Раніше Ківа керував батальйоном Полтавщина, ще раніше перебував під слідством за хабар. Зараз судиться з Михайлом Саакашвілі, оскільки той його назвав кримінальним авторитетом.